Диван Блекбері від провідної фабрики меблі стиль. Його загальні розміри – ширина 1,97 м на 98 та висота 90 см. При розкладанні утворює спальне місце розміром 1,40 м на 1,97 м, а на замовлення ви можете обрати потрібну для вас тканину та колір. Диван розкладається способом Єврокнижка з механізмом. Також всередині має містку нішу для зберігання ваших речей. В наповненні дивану пружинний блок про підстрін та силіконовий наповнювач.